всім глядачам каналу М-студіо. Говорити будемо ми сьогодні про європейське майбутнє України. Гість програми сьогодні Микола Катеринчук, лідер політичної партії Європейська партія України, Тетяна Білак, голова Мукачівської міської організації політичної партії Європейська партія України. Дуже рада вас бачити. Пане Миколо, не можу вас не запитати. Журналісти кажуть, що є у вас такий вислів про те, що в політиці треба бути справжнім бійцем, але боксувати за правилами. Ви колись займалися цим видом спорту, так? Наскільки за правилами діє зараз українська політика, на вашу думку? Ви знаєте, 140 реформ, яких було проведено, на які витратили приблизно десь 800 мільярдів народних грошей, це ніякий не бій, це мародерство цієї влади по відношенню до своїх громадян. Громадяни це не заслугували зовсім. Це просто хворі люди, які, правила для них незнайомі. Тобто закони і правила – це для простих людей, а для них там все, що завгодно, Роттердам плюс, багато чого іншого. Але дякую, що мені нагадали про це, тому що, знаєте, бокс – це індивідуальний від спорту. В політиці виграють команди. І я пишаюсь тому, що ми в Мукачево знайшли, по-перше, Тетяну. Тетяна вже розвиває міську організацію, маленькі кроки робить, але достатньо впевнено. І ми приїхали підтримати наших партійців в Мукачево, послухати їх, зрозуміти і поспілкуватися з містянами. І, знаєте, є багато претензій до влади. І я думаю, що це і в тому числі завдяки тому, що завищені були сподівання після революції. І зараз люди відчувають, що вже жити по-новому вони не витримують. З такими тарифами, з таким відношенням до медицини, до освіти, до транспорту, до всього. Життя стало просто, його витримати неможливо фінансово. Тому ми говоримо, що досить жити вже по-новому, треба починати жити по-європейськи, коли все по-людськи, коли все для людей. А то у нас від європейського, вибачте, тільки тарифи. А зарплати і пенсії, і відношення до прав громадян, взагалі не буду нічого казати, тому що суди не працюють. Якщо починаєш критикувати правоохоронні структури, чи захищати атошника, чи чогось іншого, бо зараз працюю адвокатом, як говорять колишні недобитки партії регіонів, я собі стільки не накрав, не купив собі заводу переходу. Працюю просто адвокатом. Не простим, дорогим адвокатом, але все ж таки. Хочу сказати, що дуже низький рівень можливості захистити своє право, яке записано в Конституції і інше. Тому що коли тільки починаєш цю розмову, будь-який громадянин починає сперечатися з чиновником, з цією владною машиною, то ця людина залишається в дурнях. У нас право виключно в тих людей, у кого є гроші, тільки для багатих. От справа з Пашинським, наприклад. Вже йому закрили кримінальну справу, вже йому віддали пістолет, з якого він влучив цю людину. Тобто ще Героя України йому треба дати і все. Тобто це абсолютно таке наплівательське ставлення до думки людей, до питання справедливості, до питання, а як ми будемо далі жити. Тому ми далі будемо жити в такому принизливому стані, поки ми не скажемо, що для нас цінності, європейські цінності – це не прості слова, що верховенство права, конкуренція, чиновник не краде, відсутність корупції, зміна системи влади, справжня децентралізація, як це записано в Магдебурзькому праві, а не так, як розповідає, що децентралізація – тільки гроші. Там нема людини в цій децентралізації, а в Магдебурзькому праві головне – це людина і його власність, чого у нас не існує. Тому ми вважаємо, що поки Європейська партія не прийде до влади, ми вже 10 років більше нам створені ми, і коли створювалося, всі казали, що які дурні, які чого не американська, не турецька партія. Тому що ми вважаємо, що якщо ти патріот, ти маєш хотіти побудувати найкраще для своєї країни, найкраще для свого громадянина, найкращі умови життя, рівень життя – це в Європі. Навіщо нам вигадувати той велосипед? Це демагогія. Я хочу жити сьогодні добре і завтра, і післязавтра, а не чекати, поки хтось щось там придумає нове. Я хочу те, що вже працює. І найкраща система, яка працює в світі, і на стандарти життя – це в Європейському Союзі. Тому і ми свідомо і на Євромайдані сказали, ні, ми хочемо рухатися до цих правил, цих цінностей, до того життя. Чи вдається нам? От на прикладі Мукачева можна сказати, що тут є глобальні проблеми. Ну, Таня про це буде казати, я впевнений. І ми готові не тільки там критикувати владу, але на місцевій владі ми готові протягнути руку і сказати, послухайте, у вас є проблема водогон, каналізація, давайте ми залучимо іноземців, вони за свої кошти зроблять проекти. З цими проектами підемо до Європейського Союзу, візьмемо необхідні кошти в банки реконструкції, розвитку ще, і зробимо стерпні умови по використанню чистої питної води чи стоків, вирішимо питання. Поки що не витримує критики те ставлення, яке є до вирішення глобальних проблем. Намагаються, знаєте, так широким таким шаром все замазати, знаєте, давайте ми отак всі дороги зробимо буквально на 4 місяці, потім сніг пішов, дороги зійшли. Але ми перерапортували, стрічки перерізали, що все добре. Але ж добрий хазяїн, власник, повинен починати з того, що спочатку треба під дорогою все зробити, каналізації, всі комунікації, все, що треба, а потім уже цю дорогу робити. Тому що ти будеш, коли ти зробиш спочатку роботу, а потім будеш її руйнувати, витрачати зайві гроші людей, а ти думаєш, це ж не мої гроші, це гроші громадян. Тому оце неефективність використання грошей, ці 140 реформ, так званих, це знущання. Ми хочемо покласти цьому край, тому 17 числа ми всіх запрошуємо до стін парламенту. Там ми будемо намагатися з нашими партнерами, громадянською позицією Анатолія Гриценка, з Демальянсом, з Рухом Нових Сил, з Самопомічю, Батьківщина, всі інші. Будемо намагатися тиснути на парламент, щоб вони прийняли зараз 3 ключові речення. Подивимося, якщо ні, не приймуть, значить тоді дострокові парламентські вибори. Перше – це Закон про антикорупційні суди, щоб антикорупційні суди з'явилися, щоб все ж таки саджали всіх корупціонерів найвищих. НАБУ могло це робити, НАБУ ловить, а ті випускають. Друге – це закон про імпічмент, який розробила Європейська партія України. І ми вважаємо, що в цивілізованій країні всі мають бути відповідальні. А не може бути такий президент, що він сконстрував себе владу і потім безвідповідальний. І останнє – це зміна виборчої системи, яка б дозволила прибрати бізнес-політики. Пані Тетяно, чи можемо говорити про те, що на місцевому рівні видно про те, що Україна – це Європа, Закарпаття, Мукачево, зокрема, це Європа, адже територіально ми одні з найближчих до Європи? Так, ми дуже близько живемо до Європи. І ви знаєте, що в Закарпатській області понад 100 національних меншин. Я пишаюся своїм містом Мукачевом, я горжуся, що я тут живу. Ну і чи живемо ми в Європі? Ну, дивіться, ми не можемо відокремити Закарпатську область від України, так як вона є. Тому що ми відчуваємо на собі і мінімальні заробітні плати. Звичайно, якщо ви задумаємося, а ми задумаємося над цим кожен день, як пенсіонер може прожити на пенсію в 1200 гривень? Якщо комунальні послуги надзвичайно високі, це по-перше. По-друге, ви розумієте, що пенсіонери, їм потрібні медикаменти на постійній основі. Зараз зайти в аптеку – це нереально, щоб придбати для себе все, що тобі потрібно. Якщо говорити про те, як ми живемо, чи живемо ми в Мукачеві по-європейськи, я думаю, що не зовсім. Чому? Я думаю, що немає діалогу. Нема діалогу, тому що дуже багато рішень приймається або одноособово, або колективно, але не разом з громадянами міста. Будь-які нововведення, які би не були в місті, звичайно, треба обговорювати разом і рішення приймати разом. Так, наприклад, ви знаєте, що в нас на річці Латориці заплановано будування 2 ГЕС, але виникає питання – екології і так далі. Чому, маючи великий поклади термальних вод в нас і в місті, і в області, ви знаєте, чому не можна відремонтувати, наприклад, ДЮСШ, щоб могли всі лікуватися, діти, пенсіонери, інваліди, просто оздоровлюватися? Чому не варто спочатку подумати про людей, а потім про будування різних проєктів? Якщо вже ми говоримо про проекти, то давайте такі проекти втілювати в життя, щоб створювати робочі місця. Так, ми живемо близько, але дуже багато людей їде на заробітки за кордон. Ну і ви це знаєте. Сусіди, знайомі, родичі, колеги. Кожен день вони залишають домівки, вони забирають дітей і з сім'ями їдуть за кордон. Тому сказати, що ми відчуваємо, що ми живемо по-європейськи, не можна. Ми не можемо відокремлювати себе від всієї України. Пане Миколо, як змінити стан речей, який наразі відбувається? Я думаю, що простих таких рецептів немає. Я думаю, що все залежить від того, наскільки ми відповідальні перед собою, перед нашими дітьми, перед нашими батьками. Знаєте, нашому поколінню випало, всім, хто живе, випало страшний час, жити в час війни. І в цей час війни хтось намагається в владних кабінетах прикриватися цим, і тих, хто критикує чи пропонують, казати, що всі зрадники або все інше. Я хотів би, щоб більшість людей, атошників, йшли у владу. Вони мають право на цю країну, вони його виборювали ризикуючим життям. Я хотів би, щоб молодь йшла, але для цього мають створити певні такі соціальні ліфти. І, вибачте, зарплати чиновникам має бути достатньо, щоб він не будував навколо себе якийсь бізнес на своїй посаді. Має бути відповідальність юридична від президента до будь-якої людини, яка порушує закони, не дивлячись, він депутат чи член Кабінету міністрів чи іншого. Треба просто ті норми, які працюють в Європейському Союзі, просто намагатися, щоб вони дотримувалися тут. Ви знаєте, я критично ставлюсь до того, що зараз роблять можновладці. Ви знаєте, ми так жартуємо, але це правда, що єдине, що за 3 роки зробили гарного для громадян України, і це, може, єдине, воно називається реформою, це коли Верховна Рада прийняла закон по змінам по правилам дорожнього руху, де, коли ти виїжджаєш на коло, то ти маєш пріоритет. Змінилося. Це єдиний такий позитив, який спромоглася прийняти Верховна Рада. Все інше в мінус. Якщо політика в мінус громадянам, то чому громадяни мають це терпіти? Тобто ми за скорочення термінів перебування у владі. Тобто нам треба змінити Конституцію, у нас є такий законопроект, щоб обиралися всі на 3 роки. Президент, депутат, мер на 3 роки. І без права на другий термін. Тоді воно, якщо прийшло, наобіцяло, можна проконтролювати, ні, пішов геть, наступний. Всі країни, які робили економічні дива, які робили економічні прориви, робили структурні реформи, вони всі, пройшли через чергу виборів, але вони були всі дострокові. І виходила країна із кризи тоді швидше, бо, знаєте, люди ж у нас ніколи не помиляються. Вони розумні, і сьогодні, знаєте, всі намагаються спекулювати цією гречкою по 500 гривень, по 1000 гривень, думають, вони зараз пролізуть це все. Я думаю, що це були останні вибори, на яких люди продавалися, бо... Не дивлюсь на те, що життя зараз важке, мені здається, що люди вже зрозуміли, що сьогодні беручи 500 гривень чи 1000 гривень, за ці 5 років існування такої влади, з них здирають по 50 тисяч. І це просто нерентабельно вже, знаєте, брати гроші і голосувати за гроші. Це нічого доброго, бачите, нікому не дає. От кажуть так, що, знаєте, от... І мені це образливо чути, тому що ми всі учасники революції, що, знаєте, а при Януковичі було... краще. Вони хоч не лізли в кишені простих людей. А ці зі своїм «Роттердамом плюс» просто вже обнагліли до того, що обібрали кожну українську сім'ю через комунальні тарифи. І це ніхто їм не вибачить. І ми не закликали сьогодні на площадях, ми спілкувалися з містянами, не закликали до майданів, до революцій, бо вважаємо це контрпродуктивно. 2 революції, ми учасники 2 революцій, подивіться, нічого не змінюється. Тому ми за те, щоб все ж таки сьогодні з'явилася системна опозиція цій владі, альтернатива з пропозиціями не тільки боротьби з корупцією, але ще й з різними підходами, згідно Магдебурзького права до місцевого самоврядування, децентралізація, виключно гроші, і до інших питань, які вже перезріли. І досвід Європейського Союзу, країн Прибалтики, Польщі, Болгарії, Румунії – це все те, що ми можемо використовувати, не роблячи тих помилок, які вони зробили. А ми вперто наступаємо на ті граблі. І немає часу, я б сказав би вам про угоду про асоціацію, яка вона дає можливості для бізнесу. в той економічній частині, яка вже, але ж люди нічого про це не знають. І виконувати цю економічну частину, на жаль, угоду про асоціацію, нема кому, нема таких спеціалістів. Це значить, що людей треба навчити, показати. А в Європейській партії у нас достатньо спеціалістів, які могли б знадобитися і на рівні комунальному, і на рівні адміністративному, і... Тобто у нас достатньо серйозний потенціал за 10 років. Єдине, що ми ніколи не були у владі. Зараз ми починаємо, розраховуємо, що наша міська організація у Мукачево буде у владі обов'язково. Таня все зробить для цього. І дуже прекрасний колектив вони зібрали. Я вам просто рекомендую послухати активістів Європейської партії, приєднуватися, вступати в ряди і зробити, насправді, не тільки, як виглядає дуже сучасно, дуже естетично, дуже по-європейськи Мукачево. Одна ратуша, я в захваті від ратуші, не знаю, мені все подобається, але ратуша взагалі у вас, це просто фантастика. Але щоб ще люди посміхалися на вулицях і по-іншому все було, для цього треба, щоб був підхід з іншими пріоритетами. Я думаю, що ви будете нагадувати про європейські підходи і стандарти в пріоритетах для будь-якої влади, особливо місцевої. Якщо дуже коротенько, тому що час нашого ефіру спливає, з чим звернетесь до мукачівців і до закарпатців, зокрема, пані Тетяна? До мукачівців. Я хочу звернутися і до мукачівців, в тому числі, не втрачати віри. Нам треба пам'ятати, що ми маємо бути господарями на своїй землі. Не варто звинувачувати владу минулу, теперішню і майбутню. Треба пам'ятати, в нас є свої права законні, і ми повинні брати все в свої руки. І досить жити по-новому, давайте будемо жити по-європейськи. Пане Миколо. Якщо для політика із Києва, наприклад, то Закарпаття завжди було таким закритим анклавом, така держава в державі. Вона асоціювалася з декількома прізвищами, і тут якісь хазяїни були, олігархи. Знаєте, коли спілкуєшся, це абсолютно не так. І я не розумію, чому політичні партії тут активно не працюють, тому що тут люди вже готові сприймати все нове, вони по-новому мислять, вони по-новому живуть, і вони готові підтримати це нове. І я впевнений, що Закарпаття стане тим локомотивом, яке потягне всю Україну по європейській дорозі. І саме тому Європейська партія України буде постійно і наполегливо пропонувати свої підходи і залучати Закарпаття до всіх проєктів. І я впевнений, що Європа починається для України саме з закарпатських дверей. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, гостями програми сьогодні були Микола Катеринчук, лідер політичної партії Європейська партія України, та Тетяна Білак, голова Мукачівської міської організації Європейської партії України. Дякую вам, щасти і всього найкращого. Побачимось.